У Вінницькому зоопарку з приходом перших сонячних днів стався справжній бебі-бум. Одні народились, інші переїхали. Перше за 15 років після сплячки бура-ведмедиця Умка дала елітне потомство. У птахів з'явився новий сусід, один з найбільших орлів у світі – орлан білоплечий. Як нові мешканці звіринця зустрічають весну, бачили наші журналісти. Ось бачите, ведмедиця, яка народила, вона сама власними лапами вирила таку собі берлогу. Ось у цій берлозі 15-річна ведмедиця Умка заховала своїх новонароджених пухнастиків. Цьогоріч вона стала мамою вперше. Коли морози почали притискати, вона відправилась у берлогу. Берлогу вона вирила сама. От і вже коли на початку березня працівники зоопарку змогли роздивитися, що ж там відбувається в тій берлозі, виявилося, що ведмедиця не сама з приплодом. Скількох саме клошоногих народила Умка, поки ще невідомо. Однак у зоопарку кажуть, потомство бурої ведмедиці елітне. Подібних ведмедів в українських зоопарках практично немає. Ведмежа, яке от видно вже, воно дуже гарне, оскільки мама в них така елітна. Таких ведмедиць дуже мало. Вона у нас не то, що така бура, бліда, а вона насиченого кольору. Кипить робота і у їх сусідів. Подружжя бурих клешоногих теж взялися рити берліг. У зоопарку припускають, що у цієї пари теж скоро можуть з'явитися ведмежата. Тут мене це більше щастить. Ось це спереду це ведмедиця, так? Ну, зараз не сусіло. Тим часом гімалайські ведмеді працювати не поспішають, а неспішно прогулюються вольєром та приймають сонячні ванни. За словами директора, загалом початок 2021 року у звіринці видався досить щедрим на новонароджених. Є новонароджені в венгерських сірих буйволів, є муфлони. Цього року навіть муфлони, одна самка народила двох. Це дуже рідкісно, вони більшість по одному народжують. Є вінторогі вівці, є поповнення бізонів, чекаємо поповнення в ланів європейських, оленів плямистих, благородних. Також у Подільському зоопарку оселився один з найбільших орлів у світі – орлан білоплечий. Самка орлана прибула до Вінниці з миколаївського звіринця. Нині для неї вже почали шукати пару. Це птах, тільки вони є в нас на Україні у Миколаєві. І це самий великий птах із родини орланів. Вона занесена в чорну книгу Євросоюзу. Ми попросили куратора по орландах, щоб вони нам підшукали також самця, щоб сформувати хорошу пару. Альона разом з чоловіком та донечкою вже встигли роздивитися нових мешканців зоопарку. Вона переконана, дітям набагато корисніше вивчати світ тварин наживо, а не з малюнків. Ми просто ходимо постійно, періодично. І завжди є зміни, завжди є прогрес. І більше тварин, всі доглянуті. Такої ж думки і Сергій. До зоопарку він прийшов з дворічною донечкою Емою. Розповідає, походи до звіринцю для його родини вже стали традиційними. Вона шукає альпаку, тому що ми обіцяли альпаку. Але альпаку ще поки що не знайшли, тому зараз фаворити – це ті, хто їсть з рук, наприклад, поні. Нині у звіринці мешкає близько 150 птахів та понад сотня тварин. Та ця цифра не постійна. Працівники зоопарку зізнаються, на кінець весни знову чекають чималого поповнення. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.